вітаю! А сьогодні у нас дуже цікава тема. Я вже писала в Вайбері, що ми сьогодні будемо працювати по зошиту з математики. У нас тема, яка має, скажімо так, підводне каміння. Тема у нас властивості предметів сьогодні. І досить цікаво, що багато батьків, діток, яких готуємо до школи, вважають, що їхні дітки дуже гарно знають ці теми, але потім, коли йде комплексне оцінювання, з'ясовується, що не всі, не все знають дітки, да? Не всі ці поняття. Тому що в більшості випадків, поки дітки маленькі, ми відпрацьовуємо кольори, ми відпрацьовуємо геометричні фігури, ну і в кращому випадку ми можемо відпрацьовувати високий і низький. Але в властивості предметів входять не тільки ці три поняття, а також ще входять такі поняття, як широкий, вузький, товстий, тонкий, які там, зараз ми будемо з вами по ходу передивлятися, да? А також великий, маленький. І також потрібно, щоб наші дітки, йдучи до школи, вже знали такі поняття, як великий, маленький і найменший. І сьогодні з 31-ї сторінки я буду розповідати про властивості предметів. По ходу, як я буду розповідати, звичайно, можна задавати питання. Я буду дуже рада спілкуванню з вами. Отже, властивості предметів. Першу властивість предмету, яку ми вчимо, це, звичайно, кольори. Починаємо ми вчити кольори, основні чотири. Червоний, зелений, синій та жовтий. Якщо ваша дитина ще на вибір, коли ви говорите, не коли сортуєте, да? Що таке сортування? Коли ви ставите, наприклад, дві мисочки, одна там, наприклад, червона, одна жовта, і ви даєте фішечки червоних і жовтих кольорів, і дитинка вам правильно розкладає по тарілочках. Це називається сортування. Чудова навичка, дуже потрібна нам для глобального читання. Якщо дитина не вміє сортувати, про глобальне читання говорити зарано. Але поняття, чи знає дитина кольори, дійсно знає, то як можна перевірити? Дуже просто. Ми виставляємо, це було в комплексному оцінюванні, те, що я давала вам, ви мені надсилали, я знайомилася з вашими дітками через відео. Це у нас, коли ми викладаємо, наприклад, 4 кубики різних кольорів, червоний, жовтий, синій і... Як я не сказала, зелений, здається, не сказала. Виклали ці 4 кубики, і ми говоримо: Даша, дай зелений, там Катя, дай червоний. І так далі. І якщо дитина правильно їх дає, значить дитина знає основні 4 кольори. Якщо дитина не знає, ну не дає вам кольорів, да? Як відпрацьовувати, як зробити так, щоб дитина навчилася кольорам? З власного досвіду, я до того, як працювати в ЕБО Даун-синдром, я працювала в реабілітаційному центрі і працювала з дітками з різною нозологією. І в більшості випадків проблеми з кольорами – це у діток з затримкою психічного розвитку, ЗПР. У них от це найбільша проблема. І у мене була дуже яскрава дівчинка, у якої було нібито все добре, от коли проведеш комплексне оцінювання, нормотипова дитина, але були дуже великі проблеми з кольорами. Тобто дитина не розуміла кольорів. Ну, дальтонізм перевіряли, з дальтонізмом все в порядку, але не розуміла кольорів. І тоді я для себе зрозуміла, як ми з нею відпрацювали, я для себе зрозуміла, що потрібно не просто так давати кольори, аби які, а треба давати конкретні кольори. Розпочинаємо ми з 2 кольорів. Перший колір, який ми починаємо вчити, це жовтий. Жовтий колір, це, скажімо так, серед цих 4 самий такий нейтральний.
Тому що вчені доказали, що синій і зелений мозок частіше за все сприймає як один. І, наприклад, той же самий бірюзовий колір, да, більшість із нас, якщо ми, ну, нас запитують, це синій чи зелений, то у когось це буде синій, у когось це буде зелений. От. Тому перший колір, який ми вивчаємо, це жовтий, а другий колір – це або синій, або зелений. Батькам, коли я розповідаю з дітками меншого віку в групах, я говорю, ви знаєте, щоб вам легше запам'ятати, от прапор України – синьо-жовтий. Можна розпочинати, наприклад, з синього кольору, хоча це не принципово, можете і з зеленого. І відпрацьовуємо ці два кольори – жовтий, там, наприклад, і синій. Відпрацьовуємо до автоматизму. З 10 раз дитина бере 9 раз правильно, можна тоді вводити червоний колір. Червоний колір, не вводьте першим червоний колір. Чому? Він яскравий, дитина буде його постійно брати. Дітям зазвичай дуже подобається червоний колір. Якщо ж ваша дитина, наприклад, їй дуже сильно подобається, там, ну, наприклад, зелений, да? То тоді зелений вводиться останнім. Першим вводиться, або якщо, наприклад, ваша дитина бере постійно жовтий, все жовте бере, то тоді, звичайно, робимо виключення і тоді ми вводимо, наприклад, там червоний і синій. Але в моїй практиці такого не було, в більшості випадків брали відразу червоний. Тому вводимо жовтий, синій, потім третій колір, до автоматизму довели, тобто дитина, ви знаєте, на 100%, що дитина розуміє. Наприклад, там перший раз збилась дитина, а потім 9 разів все показала вам правильно. То потім вводимо третій колір, червоний. Наступний колір, останній, буде зелений. І коли дитина, дивіться, синій колір, дитина вивчає жовтий, синій. Потім, коли ми вводимо червоний колір, дитина вивчає жовтий, синій, червоний. І коли ми вводимо вже зелений, дитина чітко знає, що це синій колір. Тому що він вже відпрацьований, навичка сформована. І тому не буде оцієї плутанини, да, коли синій, дитина плутає синій і зелений кольори. Отже, з кольорами ми розібралися. Перш ніж нам розпочати роботу з зошитом, саме з цією темою властивості предметів, обов'язково ми все це відпрацьовуємо на предметах. Якщо ваша дитина на предметах цього не показує, на площину ми не переходимо. Ми все робимо в об'ємному. Тобто, щоб наш мозок розумів ту чи іншу роботу, яку ми хочемо запропонувати дитині, обов'язково потрібно спочатку ми вчимо в об'ємному вигляді, а потім вчимо на площині. Якщо ваша дитина на площині показує все прекрасно, в об'ємі не показує, не буде сприймання, не буде розуміння, це 100% вже перевірено. Тому якщо дитина не розуміє об'ємно, вона не розуміє. Тому обов'язково спочатку об'ємно, а потім вже переносимо на площину. Тобто, ваша дитина знає чудово основні 4 кольори. До речі, коли дитина знає основні 4 кольори, всі останні кольори йдуть як по маслу. Дуже легко. І рожевий, і фіолетовий. І мозок дитини починає розуміти, що ви від неї хочете. От. Як ще дуже гарно відпрацьовувати кольори? Малювати. Да? Малювати, тому що, наприклад, коли ви ставите кубики, дитина не зовсім розуміє кольори. Для неї це непроста тема, і дитина починає розкидати кубики. Якщо ми беремо кубики, так? Ну, або будь-які інші предмети, дуже гарно відпрацьовувати на олівцях, малювати. Тобто ви пропонуєте дитині два олівця,
і кажете, давай будемо малювати травичку. Да? Дитина пам'ятає, якого там, ну, приблизно як травичка виглядає, тому, звичайно, вона вибирає вам зелений колір. А ви кажете, зелений, молодець, ти вибрала зелений. Або, наприклад, небо. Якщо ви відпрацьовуєте синій і жовтий, то це може бути жовте сонечко і синє, наприклад, небо, да? Малювати. Тобто зверху небо в нас, внизу в нас знаходиться травичка, і це вже вивчення просторового орієнтування. Отже, коли ми в об'ємі вивчили кольори, тоді ми переходимо. Тут в зошиті йде по принципу більше, як на мене, сортування. Тобто з'єднати однакові. Да? Тобто дитина з'єднує однакові, це досить просто. Потім по коробочках розподіляє. Дивіться, ось цю гру краще спочатку пограти з дитиною в об'ємі. Да? А взяти ті ж самі, можна не коробки брати, можна ті ж самі мисочки взяти різних кольорів, і щоб дитина розсортувала. В принципі, якщо дитина сортує, то прекрасно. Тобто тут в дитини не буде ніяких проблем вам поз'єднувати. До речі, мені чим подобається зошити, що відразу відпрацьовується графомоторна навичка. Наступне. Це у нас на логіку завдання. Що тут? Тут є два малюнки, і потрібно, щоб дитина визначилася, який з цих малюнків зображений неправильного кольору. Тобто ми запитуємо, сонечко буває синє? А яке сонечко буває? Жовте чи синє? От, і дитина обирає, да? І неправильну відповідь дитина просто зачеркиває. Наступне завдання, це у нас світлофор. Дитина може просто по аналогії розмалювати, да? От, а взагалі-то моя порада взагалі звертати увагу на світлофори. Так? Пішоходному переході жовтого кольору немає. Це у нас для машини світлофор. Їдемо в машині, звертаємо увагу на світлофор. Так? Тато зупинився, або я зупинилася, зверни увагу на світлофор, бачиш, червоний, їхати не можна, жовтий ще чекаємо, але зараз вже будемо їхати, зелений, го-го-го, поїхали! Дуже цікаве на логіку ось завдання, да, що зайве. Що зайве, і можна знову таки ось цю гру спочатку зіграйте. Якщо у вашої дитини ви знаєте, що є проблеми з логікою, так, то в четвертий зайвий спочатку пограйте з іграшками. У мене є відео на моєму каналі про четвертий зайвий. Я його вам скину. Посилання на це відео, де я розповідаю, як навчити дитину грати в четвертий зайвий. Спочатку граємо об'ємно, потім вже показуємо на площині. Наступна тема – це геометричні фігури. Те саме, з'єднуємо і зафарбовуємо тими кольорами, якими нам запропоновані. І просимо дитину. Просимо дитину або назвати, або показати, якщо дитина немовленнєва, або показати ту чи іншу геометричну фігуру, яку ви називаєте. Хочу наголосити на тому, що є коло, а є круг. Да? Круг – це коли це бублик, а коло – це коли пусто всередині. Вибачте, не пусто, а заповнено всередині. Трикутник, квадрат, знову таки, якщо ваша дитина не знає геометричних фігур, ми розпочинаємо, перша геометрична фігура, в об'ємі ми все це вчимо, звичайно, перша геометрична фігура – це у нас круг, а друга, вибачте, коло, неправильно сказала сама, коло, а друга геометрична фігура – це може бути або трикутник, або квадрат. Тобто у кола немає кутів, а у трикутника чи у квадрата є кути. Та? І ми на це акцентуємо увагу, перераховуємо, скільки цих кутів, колиться, і таким чином відпрацьовуємо. Та? Тобто, наприклад, коли ми кажемо, візьми там, трикутник, а дитина нам бере квадрат, ми кажемо, дивись, оце трикутник, берете трикутничок, накладаєте на квадрат і кажете, бачиш, це квадрат, а в квадраті є два трикутнички.
трикутничка, можна два трикутничка. Тобто, щоб дитина абстрактне поняття, ну просто слово перевела в конкретне. Тобто, порівнюємо, показуємо, так? Це що стосується геометричних фігур. Наступна у нас тема великий-маленький. Великий-маленький, перш ніж на площині, ми, звичайно, відпрацьовуємо на предметах. Як я зі своїми дітлахами відпрацьовую це на предметах? У мене є ось така чудова жабка з великим ротиком. І я пропоную дитині, у мене є ось такі ось кульки, тампончики такі, на них можна дути. І у мене є пінцет. Дивлячись, яка дитина, да, якого віку дитина, і дивлячись, яка, який стан у неї дрібної моторики. Тобто, я говорю, жабка хоче мале... Пампончики висипаю в тарілочку, звичайно, не в пакеток, в тарілочку висипаю. І перед дитиною я кладу ці пампончики і кладу, наприклад, м'ячики. І я говорю, жабка хоче, дивися, коли вона хоче поїсти, вона хоче маленькі. І дитина пінцетом годує жабку. Годує жабку, я говорю, знову маленький хоче. І знову годує дитина жабкою. Пінцети можуть бути різні. Дивіться, якщо дитина у нас ще, скажімо так, якщо у дитини є проблеми з дрібною моторикою, то можна розпочати, наприклад, до такого пінцету, да, коли там двома ручками, цей пінцет береться двома ручками, береться кулька, не така, звичайно, трошечки більшенькі беремо кульки, от, і набирає, і потім жабку годує через цей пінцетик. Якщо ж ми кажемо, ой, жабка хоче велику кульку, велика кулька, ой, не влазить в рот, велика, не влазить в рот. Можна, наприклад, ще брати, зараз хвилинку знайду, де мій, де моя кулька ділася. Вже немає моєї кульки. Можна брати пострибунчик. У мене вже дитина в моєму дидактичному матеріалі полазила. Можна брати кульки, оці пострибунчики. Знову таки, ми вкладаємо, вона досить велика, в жабі не влазить в ротика. От, і ми кажемо, не влазить. І потім цим м'ячиком-пострибунчиком можна ще погратися, наприклад, стати друг один напроти одного, да? І ми, об підлогу він ударяється, і щоб дитина його ловила. Можна брати тенісні м'ячики, оці для великого тенісу, оці салатові такі великі, вони також, коли їх б'єш об підлогу, вони відлітають. Також він великий, він не влазить в ротик жабки. Таким чином ми відпрацьовуємо великий і маленький, і дитина починає розуміти, що ж таке великий, що таке маленький. Де ж взяти таку жабу? Мені часто задають питання, де жабу взяти? Вам така жаба не потрібна. По великому рахунку можна ще використовувати, наприклад, є отакого роду ігри, а можна їх ще й зробити. У мене, здається, десь були шаблончики, ну, подібних звірят з ротиком. Я надішлю в групу, щоб ви могли. Тобто, вирізайте, у нас в центрі я зробила подібну гру. Я взяла баклажку 5-літрову, обрізала її ізолентою, краї зробила і заламінувала мордочки тваринок, вирізала ротика, там прикріпила до тієї пляшки 5-літрової, і де ротик я також скотчем зробила, безпечно зробила, аби дітки, тому що коли кидають, можуть поранитися самою пляшкою. Що тут там можна робити? Знову щось таке маленьке, да? Ну, наприклад, оці пімпочки сюди влізуть, а вже це не влізе, не можна погодувати. Да? Це великий, а той маленький.
Це що стосується великий маленький. Звичайно, потім ми переходимо на площину і відпрацьовуємо це на площину. Більші і менші однакові. А тут можна спочатку знову таки на предметах відпрацьовуємо, а потім ми відпрацьовуємо вже в самому зошиті. А більші і менші однакові. Тут ми також через деякий час на тих же самому, на тому ж самому дидактичному матеріалі можна відпрацьовувати праворуч, ліворуч, посерединці. Да? І дитині це вже буде знайоме, в принципі, дидактичний матеріал знайомий, але не зараз. Тобто, якщо ваша дитина цього ще не знає, не вміє викладати, да, то тоді, звичайно, ви спочатку це відпрацьовуєте, а трошечки пізніше я буду розповідати про праворуч, ліворуч, це, до речі, на наступний раз будемо говорити, право, ліво, посерединці, і це також дуже важлива тема. Отже, відпрацьовуємо на предметах, потім відпрацьовуємо в зошиті. Наступна тема – низький, високий. Тут можна брати, дивіться, у мене, наприклад, є отакий їжачок. Це канцелярія. Канцелярія. Сюди просто вставляються ручки, там, олівчики. Беремо трубочку. Беремо трубочку, ну, наприклад, там товста трубочка, да? Беремо трубочку, на жаль, зараз немає в мене, та ж сама трубочка, тільки обрізана, тобто маленьку ставимо сюди трубочку. Ця трубочка висока, ця трубочка низька, да? Потім ми зараз ще будемо відпрацьовувати, наприклад, поняття товстий, тонкий, тобто трубочка може бути тонка, і трубочка може бути товста. І точно так же можна дивитись по діаметру. Так? Так. Високий, низький. Звичайно, виходимо на вулицю і говоримо про те, що дерево високе, а кущ у нас низький. Будь-що, мама висока, там, Паша низький. І відпрацьовуємо це поняття спочатку обов'язково на предметах, потім відпрацьовуємо це вже на картинках. Те саме відпрацьовуємо високий, низький і однакової висоти. Це також важливо. Можна, наприклад, коли ми йдемо, будинки, два десятиповерхових будинки стоїть рядишком, да, і ми кажемо, о, десятиповерхові, вони однакової висоти. Або, наприклад, там дерева, або кущі, коли кущі стрижуть, да, то кущі зазвичай однакової висоти, ми кажемо, однакової висоти ці кущі. І потім відпрацьовується це все в зошиті. Широкий, вузький. Широкий, вузький, знову таки, ми все це відпрацьовуємо спочатку на предметах, потім відпрацьовуємо тут. Як можна відпрацьовувати на предметах? Можна взяти, наприклад, скотч широкий і скотч вузький. І, наприклад, клеїти цей скотч, так? На ту ж саму підлогу клеїти. А потім по ньому йти, тобто рівновагу тримати. Або ще більше я вам скажу, ми, наприклад, я з дітками граю в таку гру, коли дітки йдуть доріжці, називаємо це доріжкою, йдуть по доріжці, і, наприклад, я говорю, йдемо по вузькій доріжці, і дитина йде по вузькій доріжці, підходить, а там стоїть мішочок, дитинка засовує руку, я, наприклад, там кажу, візьми жирафа, от вона засовує руку, там порилась, витягла мені жирафа, і я тепер кажу, а тепер йди по широкій, і назад вона йде до мене по широкій, кладе, і знову я їй говорю, там, йди по широкій, вона йде по широкій, знову засовує ручку, я їй кажу, візьми овечку, вона бере на ощупь, бере овечку, якщо вона неправильно бере, я кажу, клади назад, шукай овечку, і шукає, вона намагається шукати овечку. Звичайно, в мішочку в мене лежить кардинально різні, тобто, якщо це жираф, то це довгий, да, довга шия, якщо це овечка, то вона більш така овальна, така більш, да, якщо це там, наприклад, що там ще може бути, котик, то у нього якби чотири лапки яскраво виражені і хвостик, да? Тобто, ну, дитина на ощуп може визначити. Або можна взагалі елементарні речі покласти. Дуже саме скотч маленький, наприклад, можна покласти ложку, можна покласти чашку.
І дитина ходить, вивчає тест відразу широкий, вузький, і відразу на тактильне сприймання, про яке вам буде Олена розповідати, ігри, і йдемо назад. Широкий, вузький і однакові за шириною. Це також відпрацьовується спочатку на предметах, потім відпрацьовується в зошиті. Товстий, тонкий. Досить часто батьки над цим не працюють. Батьки і спеціалісти, я вам також скажу, я також довгий час не працювала, я якось взагалі в мене це вийшло з моєї уваги. Товстий, тонкий. Як це відпрацьовувати? Виходимо на вулицю, дуб широкий, а берізка тонка, да, наприклад. Там. Або от я вам пояснила на трубочках, да, тонка, тонка, товста трубочка. Будь-що відпрацьовуємо спочатку на предметах, потім відпрацьовуємо ось тут. Не забуваємо, що треба обов'язково відпрацьовувати не тільки тонкий і товстий, а також, що вони можуть бути однакові. Тобто, зазвичай ми дуже часто ми пропонуємо дитині тільки товстий, тонкий, да, а те, що може бути, наприклад, два тонких, ну, що вони однакові. Тобто це не так часто ми відпрацьовуємо. Нам здається, що це елементарні речі, але насправді для дітей з трисомії 21 дуже важливо формувати навичку. Нема сформованої навички, нема навички, все. Тобто не сформували, нема. Наступна – довгий-короткий. Довгий-короткий, ну, це взагалі дуже просто, да, вивчати. Беремо ті ж самі якісь мотузочки, стрічки, сукня може бути довга, може бути коротка, шорти в нас короткі, а штани в нас довгі, футболка з коротким рукавом, а бобка з довгим рукавом або светрик з довгим рукавом. Всі ці поняття, по суті, ми можемо відпрацьовувати просто в буденному житті. Той же самий тонкий, товстий, той же самий широкий, вузький. Да? Сьогодні хочеш, якщо у вас дівчинка, наприклад, сьогодні хочеш, які хочеш, будемо робити тобі косички, які хочеш стрічки, широкі чи вузькі? От, і дитина, наприклад, вибирає там широкий. О, сьогодні широкі хочеш стрічки. Що стосується хлопчика, наприклад, там машинку возити, наприклад, стрічку якусь там причепити, або давай зробимо дорогу. Ти хочеш широку дорогу чи вузьку? Або, наприклад, для твого КАМАЗа, яку треба дорогу нам, широку чи вузьку? А от, і дитина вибирає. Звичайно, що для КАМАЗу треба широку, а, наприклад, там я якось гончої машини, то можна і вузьку. Знову відпрацьовуємо поняття однакові. О, яка я молодець! Я вам дуже швидко розповіла. Наступна тема у нас буде орієнтування в просторі, на площині.